остаточне падіння радянського режиму. Так у мережі користувачі назвали момент фінального демонтажу пам'ятника визволителя. Обеліск на згадку про визволення Латвії від німецьких загарбників звели у 1985-му. Тоді країна була однією з 15 соціалістичних республік СРСР. Під час Другої світової війни одна армія замінила іншу, а Латвія так і залишилася окупованою. Це нагадування про депортації, репресії та інші звірства радянських військ. Тому абсолютно точно цей обеліск не означає нічого хорошого. Конфлікт навколо монумента загострився після початку повномасштабної війни Росії проти України, а надто 9 травня. Цього року обеліск заздалегідь очепили, відмовляли навіть охочим покласти квіти. Букети до плит підносили самі поліціянти. Я буду требувати положити цвіти. Требують, ви будете те саме потім. У мене отець погиб в Орлові. Мені було 3 роки, йому 24. Так, може бути, останнє, якщо я принесла сюди цвіти. Разве це преступлення? А вже за кілька днів, 12 травня, Латвійський Сейм одностайно ухвалив рішення про демонтаж пам'ятника. До останнього роки були зв'язані російсько-латвійським договором, за яким Рига зобов'язувалася гарантувати захист меморіальним спорудам. Але депутати постановили, щойно Росія вторглася в Україну, угода втратила юридичну силу. Це питання цінностей. І для латвійців радянський обеліск символ окупації, в якій наша країна жила після Другої світової війни. Саме після вторгнення Росії в Україну ми вирішили, що не можемо більше заплющувати очі на подібне. До рішення суспільство поставилося неоднозначно. За статистикою, близько чверті населення Латвії – етнічні росіяни. Вони і влаштували стихійну акцію протесту біля монумента, коли той збиралися демонтувати. 4 учасників поліція затримала та минулося без серйозних інцидентів. Саме місце знесення обнесли парканом, тож навіть наблизитися до уламків ніхто не зміг. Я вважаю, що латвійці та росіяни повинні мирно уживатися в Латвії. Рига наполовину російське місто, і тому, на мою думку, одна половина держави просто зобов'язана поважати іншу. А це естонське місто Нарва. Від російського Івангорода його відділяє одноіменна ріка. Більшість населення тут російськомовні. Та це не впливає на загальну позицію Естонії, одного з головних лобістів українських інтересів у Євросоюзі. За урядовим наказом копію танку Т-34, який донедавна височив над Нарвою, зняли і відвезли до військового музею. Майданчик, де стояла бойова машина, обіцяють зробити нейтральним місцем вшанування пам'яті загиблих у війні. Этот танк, он, как я уже говорил, символизирует собой в первую очередь оккупацию нашей страны. И сейчас в Украине Россия занимается примерно тем же, чем занимался Советский Союз в 40-44 года. Поэтому эти памятники, и конкретно этот танк, сейчас вызывают у эстонского общества крайне болезненные ассоциации. Я не могу сказать, что в Нарве все поддерживают то, что этот танк должен был остаться на своем месте. Было также мнение, что, возможно, его нужно было просто снабдить соответствующей табличкой, чтобы он для многих не ассоциировался уже больше с оккупацией, а был таким музейным экспонатом, но на своем месте. Ще далі пішла Литва. Віднедавна росіянам заборонили вхід до історичної садиби Пакруоїс. Нині це готель, ресторан і туристична пам'ятка. Незалежно від громадянської позиції, тримачам паспорта РФ сюди зась. Це дуже радикальне і прямолінійне послання Росії та кожному її громадянину. І взагалі будь-кому, хто має відношення до війни чи підтримує агресію проти України. Від 24 лютого в Європі демонтували понад 20 радянських монументів. Найбільше – 8 в Естонії, ще 6 у Литві. 5 обелісків знесла Польща, 3 – Латвія та 1 прибрали у середмісті Хельсінки – Фінляндія. Росія в уже звичний для себе спосіб заявила про переслідування своїх інтересів і утиски російськомовного населення за кордоном. А тамтешній слідчий комітет порушив не одну кримінальну справу, за якою погрожують притягнути винних до відповідальності. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».